Добрий вечір. Ви дивитесь «Дзеркало» і наш огляд подій минулого тижня. Поговоримо сьогодні про гроші, яких не вистачає, і сумні думки, якими багатіє сучасна Україна. Якщо міська влада била на сполох вже давно, де деньги зін, останнім часом це почала робити і влада обласна. Підсумовуючи виконання бюджету на колегії обласної державної адміністрації, голова обласної ради висловив занепокоєння виконанням бюджету на цей рік. Висновки по тому році не зроблені у цьому році. І тенденція незбалансованого бюджету у нас продовжується. Майже по всім містам не виконується надходження до бюджету. Як планувати роботу територіальним громадам, якщо бюджет не виконується до 10%? Це ті саме 10-12%, які були додані при плануванні Мінфіном до розрахунків місцевих рад. І з городами в місті працювали, і з управлінням Міністерства доходів і зборів працювали, доказували. Нам розрахували по общій формулі і з учетом всіх показателів за 3 роки базових. І реально не виконується. ПДФО не виконується. На думку обласного управління Міндоходів, причина недоотримання податку – скорочення кількості штатних працівників та низький середній рівень заробітної плати на Сумщині. Дійсно, рівень зарплат в області майже на 450 гривень нижчий, ніж середній по Україні. Але так само і в більшості інших областей України. 3227 гривень на місяць – це середня температура по лікарні. Адже на Сумщині вона 2671 гривня, а у Києві майже 5000. Аналогічна ситуація і в області, де середній рівень підвищується завдяки Сумам та Охтирці, а розрив між містами сягає 1000 гривень. А тепер про скорочення кількості працівників. На думку Юрія Чмиря, у ньому винувате саме управління Міндоходів, бо утискає бізнес. В авангарді повинні бути. Але в авангарді не в тому, що сьогодні от гул в залі йде. Знаєте чому? От ви на перевірки ходите, а сьогодні люди дзвонять, скаржаться на те, що інспектори просто, чесно кажучи, зарабатують гроші. Просите допомогу щодо збільшення робочих місць, створення робочих місць. От ви ж почули зал, як відреагував. Що створювати, коли сьогодні просто зажали в тиски, ну, чесно кажучи, не дуже приємно. Вон, з реєстрації знімаються, є... уходять в іншу область. На мою думку, проблема не тільки в тиску з боку фіскальних, регулюючих та каральних органів. Він на Сумщині не більший, ніж на Донбасі. Проблема у самій структурі промисловості регіону, основу якої складають галузі, які зараз потерпають від кризи, як машинобудування або хімічна галузь, або від перевиробництва і падіння цін, як аграрний сектор. Крім того, орієнтованість машинобудування нашого на Росію робить цю сферу дуже ризикованою. Не менш ризикованим є й сільське господарство. І Україна, і область мають непогані валові показники за підсумками жнив. По оперативній інформації, яку ми отримуємо щоденно, ми маємо 2 мільйони 527 тисяч тонн зерна. Тому до того плану, який ми на себе брали, 3 мільйони тонн, ну, я сподіваюся, що нам залишилось небагато. Що таке для області 3 мільйони тонн зерна? Це в першу чергу наповнення бюджету, це інвестиції, це створення робочих місць і це розвиток територій. А от щодо фінансового оптимізму, я б був трохи обережнішим. Середня ціна зернових культур, яку пропонували при закупівлі зберігаючі та переробні підприємства, у січні-жовтні цього року становила 997,5 гривень за тонну, тобто майже на 500 гривень менше, ніж минулого року. Це ставить під загрозу прибутковість аграрного бізнесу. Агрофірми, які мають повертати банкам кредити і, відповідно, змушені продавати збіжжя зараз, нічого не отримують від великих врожаїв. Для того, щоб не втратити від падіння цін, треба мати потужності для зберігання збіжжя.
На сьогоднішній день ми маємо в області вже таких елеваторів ємністю 1,8 мільйона тонн. Але перспектива у нас велика до 2015 року, і ми плануємо до 2015 року все-таки, щоб обсяг зберігання на таких елеваторах ми мали можливість до 2015 року мати в межах 2,5 мільйона тонн. Так, чому я за таку цифру говорю на сьогоднішній день? Адже область в цьому році буде мати більше 3 мільйонів тонн зерна. Це, крім того, ми маємо в межах 250-300 тисяч тонн соняшника, ми маємо більше 100 тисяч тонн сої. І в цілому, якщо щоб повністю наші елеватори працювали, щоб ми мали повністю забезпечені елеваторами, я вважаю, на перспективу до 3 мільйонів тонн ми будемо мати елеватори в нашій області. Але 2015 рік 2,5 мільйона тонн буде в нас для зберігання. У цьому році черговий сучасний комплекс для приймання, очищення, сушіння та зберігання зернових та олійних культур на 80 тисяч кубів звели в селі Андріящівка Ромівського району. Компанія «Миронівський хлібопродукт» інвестувала в будівництво елеватору 108 мільйонів гривень. Поки він буде використовуватись виключно для власних потреб компанії, а після сертифікації прийматиме та зберігатиме зерно і від інших підприємств та фермерських господарств. Ми вже заготували 28 тисяч тонн кукурузи, пересушили 1,5 тисячі тонн соняшника, відгрузили 3,5 тисячі тонн зернової сировини вагонами. На сьогодні на зберіганні знаходиться 21 тисяча тонн кукурузи. Аграрний сектор став найбільш привабливим для інвесторів не тільки внаслідок традиції, міфу про те, що Україна – житниця Європи. Для його розвитку сприятлива ситуація, тобто зростаючий дефіцит на світовому ринку продовольства. Можемо вписатися та відвоювати собі нішу. Чого навряд чи станеться в машинобудуванні, де ми можемо презентувати світу лише технологічні розробки та продуктивність праці на рівні 1913 року. А до теми робочих місць додам. Навіть якщо знайдеться безумний кіпрський інвестор, який проведе переобладнання сумських машинобудівних підприємств, то це приведе лише до зменшення цих робочих місць. Такі вже зараз технології. Інша справа – галузі, які орієнтовані на людські ресурси, сфера послуг або, наприклад, інформаційні технології. Попит у світі на продукти IT зростає, а фахівців для їх розробки не вистачає. Тільки в США щорічний дефіцит програмістів становить від 100 до 200 тисяч осіб на рік. Таке саме і в Європі. Нестачу фахівців західні компанії навчилися долати за рахунок перенесення виробництва в Східну Європу, яка багата кваліфікованими кадрами. Україна також є провідним гравцем в сфері розробки програмного забезпечення. Все більше і більше компаній приходять сюди, розміщуючи тут офіси, у тому числі і у Сумах. Автори звіту «Exploring Ukraine IT Outsourcing Industry» за 2012 рік стверджують, що експорт послуг з розробки програмного забезпечення з України в 2011 році перевищив 1 мільярд доларів. Середньорічні темпи зростання індустрії оцінюються в 30-40%, а лідуючі компанії зростають на 60-70% на рік. І це в період економічної кризи. Кількість вакансій по IT-спеціальностям на ринку праці протягом року майже подвоїлася. Однак тут виникає проблема для збільшення кількості попиту на ринку кадрів. Сучасна існуюча система шкільної освіти не здатна виявити, зацікавити та підтримати дітей, схильних до цієї перспективної професії, у яких навіть склад мислення такий пов'язаний з алгоритмом. По-перше, майже немає вчителів зірок саме в цій сфері, навколо яких би гуртувалися діти. Тут є ще одне – оплата праці. По-друге, інформаційні технології недостатньо представлені в різноманітних формах позашкільної освіти та гурткової роботи. Їх ще треба зробити такими популярними, як танці та малювання, наприклад. І популярними, в першу чергу, серед батьків,
щоб вони не посилали своїх чад вчитися на менеджерів шоу-бізнесу та на юристів-економістів для того, щоб вони потім працювали підсобними робочими на будівництві. І третє, щось треба робити з оподаткуванням, зменшуючи навантаження на фонд заробітної плати та прибираючи дурні норми. Тобто мова йде про реалізацію довгострокової стратегії розвитку, спрямованої на захоплення перспективної ніші на глобальному ринку розподілу праці, на створення конкурентної переваги для України і для міста, якщо ми говоримо про суми. Тобто далі про суми. Для мене дивно, що Геннадій Мінаєв, виходить з сфери інформаційних технологій, не поставив питання про пріоритетність створення умов для їх розвитку в якості одного з ключових завдань стратегії міста. Та й у місті більше дискутується питання, будувати чи не будувати новий торгівельний центр, ніж як створити умови для виробництва власної продукції та забезпечення зайнятості молоді в перспективній галузі. І нарешті, ми ж з Європою не китайським ширпотребом збираємося торгувати. До речі, у Львові, який у туристичній привабливості значно випереджає Суми, головною галуззю поповнення міського бюджету є не туризм, а інформаційні технології. Я розумію, що в нашого міського голови голова болить зараз від інших проблем. На підході зима, а через непроходження платежів через казначейство у місті взагалі може відбутися транспортний колапс. Через неділю йдуть холода. Йдуть холода, причому з мінусової температури. Якщо не зміниться ситуація в ближайше час, то крайні перед горожанами будемо ми з вами. Я, ви, мер і так далі. В п'ятницю я був на селекторному совіщанні, яке проводила Карабельська. Ні одне комунальне підприємство, типу наше, не прозвучало як задовженості по заробітній платі. Нету проблем там с посыпочным материалом, нету проблем с ЗСМ. То есть получается, только в Сумах есть такая проблема. Багатомільйонні борги держави перед комунальним підприємством «Шлях Рембуд», незважаючи на численні звернення, продовжують зростати. Це вже породило проблеми на підприємстві з виплатою зарплати, закупівлею палива та витратних матеріалів для майбутньої зими. Якщо ситуація не поміняється, як тільки випаде сніг, почнуться проблеми з безпекою пересування вулицями міста. А точніше, не почнуться, а додадуться до вже існуючих. Одна з них – освітлення вулиць. Водії знають, наскільки важко побачити пішохода на переході, якщо ліхтари не горять, а в очі світять машини, які рухаються назустріч. Головні транспортні магістралі, за виключенням вулиці Прокоф'єва, вже мають освітлення. У планах міськради завершити обладнання закінченого такого транспортного кільця. Ще у 2009 році мером міста була поставлена задача по створенню так називаємо «Большого транспортного кольця». Тобто воно починалося з вулиці Харківської, потім йде по вулиці Прокоф'єва, переходить на 20 років Побєди. После этого мы переходим на улицу Белопольскую, с Белопольской мы должны выйти на проспект Курский. Минулого року було зроблено освітлення вулиці Ковпака, ще раніше 20 років перемоги. Тепер черга за вулицею Прокоф'єва. На сьогоднішній день здесь уже сделано освещение с двух сторон. На этой улице мы сделали первый пусковой комплекс, это на троллейбусных опорах, повесили освещение для того, чтобы осветить улицу. И также, учитывая аварийность на этой улице, будут здесь еще освещены полностью все переходы. Вартість робіт – 1 мільйон гривень. Наступного року комунальники планують зайнятися освітленням від вулиці Криничної до Кірова, включаючи мост через Псел. Чтобы ставить эти опоры на мосту, прежде всего надо эти мосты обследовать, посмотреть, в каком они находятся состоянии. Может быть, если все-таки состояние будет оставлять лучшего, заняться еще реконструкцией. И вот у світлі ліхтарів
буде видно всі відкриті люки, яких багато у нашому місті. Колись ми вже підіймали цю тему. Тоді зреагувало лише управління освіти, яке за люки не відповідає. Схоже, йдучи на зустріч побажанням трудящих, а скоріше всього, реагуючи на наказу власть імущих, у міськраді всерйоз зайнялися люками і провели чергову нараду. Комісія, яка має знайти та визначити відповідальних за всі відкриті люки, до складу якої увійшли комунальники та представники усіх організацій, які мають колодязі підземних технічних комунікацій, тільки за перший день роботи виявила 39 відкритих люків. На території тільки Курського мікрорайону було виявлено 6 відкритих колодців, які принадлежать Укртелекому, 23, які принадлежать Горводоканалу і 10, які принадлежать Суми Теплоенерго. Причина такого становища банальна – крадуть. На протяжении, да, сколько, 7 лет я работаю в горисполкоме, вопросы люков стоят постоянно, потому что люки, извините, воруют, это металл. И это приезжают не с Кировограда, не со Львова, это наши сумчане. Вот, поэтому, тут как бы, опять же, возвращаемся к вопросу там, культуры поведения, там, этики там, или заботы о ближнем. У Сумах близько 20 тисяч колодязів. Відновлювати на них вкрадені люки мають ті, у кого вони на балансі, а контролювати – міська інспекція з благоустрою. Ну і, звичайно, самі громадяни і ЗМІ, які мають бути цепним псом демократії, в сенсі вони гавкають, а їх ніхто не слухає, навіть намагається чомусь жбурнути у надоїдливу тварюку, яка заважає освоювати бюджет і будувати світле майбутнє в окремо взятій оселі. Це я до того, що з минулим святом вас, колеги! Хоча в деяких випадках так приємно ловити владу на тому, що вона або реагує на те, про що ти талдичиш, або ти просто випереджаєш її у постановці проблем. У попередній передачі ми говорили про завалені сміттям контейнерні площадки, а наступного дня очільник департаменту інфраструктури провів брифінг, де розповів про нові правила збору, вивозу та захоронення побутових відходів. Їх у вигляді схеми санітарної очистки міста з 2014 до 2038 року має затвердити наступного тижня виконком. Умовно кажучи, це правила гри по ТПВ в місті Суми. Це визначено принципи, які мають бути в Сумах, як поводиться ТПВ, тобто науково виписано, що повинен бути роздільний збор, що повинна бути стартувальна лінія, скільки повинно бути контейнерів, які мають бути машини і інше. Будуть прийняті і норми накопичення твердих побутових відходів для населення, підприємств, установ та організацій. І ми плануємо в січні провести конкурс для того, щоб було 3 місяці у переможців підготуватись до роботи в місті Суми. Крім того, оскільки договори з Амосоном та Грінка закінчуються у травні наступного року, буде прийнято рішення про проведення конкурсу. Акцент у ньому буде зроблено на роздільному зборі відходів, який так і не запровадили Грінко та Амусо. Тож претенденти повинні мати відповідні контейнери, техніку, а також сортувальну лінію, аби зменшити навантаження на сміттєвий полігон. Однак повернімось до теми безпеки. Зараз багато говориться про важливість формування здорового способу життя серед дітей та молоді. У Сумах з цією метою створена навіть футбольна школа. Це чудово. З іншого боку, серед молоді теж набувають популярності такі неформальні види спорту, як воркаут – вправи на свіжому повітрі. Раніше це називалося «вправами на турніку». Оскільки спеціально облаштованих турників у сумських дворах майже немає, займаються діти де попало. Ось так діти у моєму дворі використовують для вправ конструкції для сушки білизни.
Можна помітити, що вони незручні для вправ і розташовані біля бордюру, тобто небезпечні. Враховуючи популярність цих вправ і невисоку вартість навіть сертифікованого обладнання від 3 до 10 тисяч у залежності від комплектації, так і проситься включити його встановлення в програми благоустрою, які реалізують на своїх округах депутати міськради. Перший, хто встановить, отримає приз – репортаж у дзеркалі. Може, тоді підлітки будуть збиратися у дворі не на пиво та цигарки, а на турніки та тренажери. Це все на сьогодні. До побачення.